Ви тільки подивіться, в мене досі квітне примула. Весняна рослина просто суцільний яскравий килим. Ці рожеві квіточки – це примула Зібольда. Вона квітує останньою серед примул. За це вона мені й подобається. Ось так довго. Красунечки. Кожного року я дивуюсь такому моменту. Весна ніби проходить, навколо все змінюється, а от примули продовжують створювати такий казковий весняний настрій в саду. Проходжу повз, ви бачите, вони наче зі мною танцюють, ці яскраві квіточки. І знаєте, попри те, що весна цього року була непроста, вона й холодна, затяжна, з перепадами температур, для багатьох рослин це дійсно стало катастрофою. Таке буває майже щороку, звісно. Весна може і затримуватись, і бути холоднішою, і дощовою, вітряною. Для примул це якраз саме те. Їм кайфово. А от що справді було великою проблемою, так це холодна, морозна зима. Зима дуже сильно вдарила по трояндам. Думаю, майже у всіх, хто вирощує троянди, вони побачили ту саму картину і у себе. Чорні пагони, підмерзлі бруньки, напівживі кущі, і постійно стає питання, чи обрізати, чи почекати. Бо наче ж якось є зелені листочки, наче прокинулись бруньки, наче троянда ще жива, і дуже шкода різати. Особливо, якщо це великі, старі пагони, особливо плетисті троянди, які могли б цього року шикарно цвісти. Сьогодні я вирішила показати, як я рятую навіть дуже сильно підмерзлі кущі. Чому інколи троянду потрібно обрізати і майже до самої прищепи. Як взагалі зрозуміти, чи це пагін живий, чи вже приречений? Але якраз є нагода показати, як квітне підмаренок запашний. Ще його називають ясменник. Я вже його показувала, а зараз якраз він квітне. До речі, мені пишуть, що це наче наш бур'ян, який всім відомий, липучка або чеплянка, він в нас росте. А якраз я його знайшла, ось покажу, це бур'ян, в нас він росте. Да, дійсно, він дуже липне до рук, ось так, неможливо його позбутися, прилипає до пальців. Дуже схожі листочки на підмаренок, але це дика форма підмаренку. А в мене це запашний декоративний підмаренок. Це зовсім інша рослина, декоративна, яка не липне до рук і створює такий килимок навколо дерев. Взагалі, навколо дерев він чарівно виглядає, казково. Дерево одразу наче прикрашене і тримає там чудову вологу, і під ним не ростуть бур'яни. І покажу тут в мене поруч дуже-дуже давня троянда, їй більше 15 років. Звісно, це плетиста троянда, її потрібно вкривати, але ми трошки розхолодились. В нас були досить довгий час теплі зими. І ми перестали це робити. А ця зима показала, що ось вона в мене повністю підмерзла. І тут я вирізала майже всі пагони, але як же мені подобається, коли з'являються ось такі базальні пагони, вони ростуть від самої основи куща, максимально близько до кореня або до місця щеплення. Це пагони відновлення, і для мене вони найцікавіші, тому що це не просто бокова гілочка на пагоні, на неї в мене всі надії, це фактично нове тіло троянди. І цей пагін, саме він, дасть мені новий старт, дасть відродження. Саме тоді, коли троянда дає справжні базальні пагони, це означає, що вона має сили і вона оновить себе знизу, з ґрунту. Такі гілки стануть основними скелетними гілками з цього кущика. Вони роблять
його більш потужним, омолодженим, і саме такі пагони потім вони будуть найсильнішими, здоровими. Згодом вони товстішають, зробляться потужними, і цвітіння буде дуже багато в майбутньому на таких пагонах. Але я ж кажу, дуже шкода це робити, обрізати майже на пеньок. Да, хочу зазначити, що буває ось така обрізка висока, не понизу, стара гілочка ще жива, і десь внизу прокидається бічний пагін. Це теж добре, особливо якщо він росте низько і такий він сильний. Такий пагін може омолодження зробити кущу, теж зробити його більш таким щільним, густішим, чудовий приріст. Але я більше люблю, коли це базальні пагони. І саме після сильної обрізки троянда прокидається і саме виштовхує нові базальні пагони. Саме знизу, з ґрунту. Вона наче каже, добре, старе втрачене, тоді я нарощу нове. І ось саме за це я і люблю оновити кущик. Це, звісно, в такому разі, коли дуже підмерзла троянда. До речі, бачите, скільки тут буде винограду? Він ще не цвіте, але бачите, які великі грона закладено. Це виноград кишмиш, чудовий виноград. Я його, до речі, не вкривала на зиму, тільки притискала до землі, знімала з опори. І поруч тут деревовидна півонія вже почала квітування, сама вона насіюється ось тут. І ось на прикладі цієї троянди, це плетиста троянда. Я якраз покажу, вирізала я на початку весни всі чорні пагони, їх добре було видно, але є такі, які мені якраз було шкода вирізати, і я їх лишила. Вони були зелененькі, і навіть я побачила, що там з'являлись новенькі листочки, начебто там пагони. Вона начебто була жива, ця гілка. Шкода було вирізати. І хочеться ж мати на опорі якесь квітування. Добре зрозумію людей, яким якраз шкода вирізати, бо дуже часто саме на старих пагонах троянда дає найрозкішніше цвітіння. Особливо це стосується плетистих троянд, рамблерів, багатьох старовинних троянд, деяких англійських сортів. В них основне цвітіння саме на пагонах минулого року. Тобто троянда минулого року, вона наростила довгі гілки, вони перезимували, і саме на них навесні вже будуть квіткові бруньки. Плетисті троянди можуть просто стати водоспадом цвітіння. От їх і шкода. Але коли вони після зими, ці пагони ушкоджені, це вже дуже боляче вирізати. Я розумію, разом з цією гілкою я зріжу і майбутнє цвітіння. Особливо, коли я бачу пагін великий, товстий, і на ньому ніби бачу бруньочки, начебто прокинулись. Здається, чекаю, може ще витягне, лишаю, але не витягне. Саме через це багато хто тягне з обрізкою. Тут важливо зрозуміти, що такий пагін, він нормально вже не буде підтримувати цвітіння. Да, він інколи ще спробує стартувати, навіть випустить листочки, іноді навіть бутони ще закладе, сформує, але потім вже починає поступово всихання. От зараз якраз можна спостерігати. Верхівка слабне, листя дрібнішає, бутони тут точно вже не будуть, а вони будуть всихати. І троянда поступово втрачає на це величезну кількість сили даремно. Особливо це небезпечно для ослаблених кущів після такої важкої зими. Я обов'язково їх зараз зрізаю, вирізаю всі експерименти, я їх лишила навмисно подивитись, що ж буде.
І вони поступово почерніли. Вони не відразу були чорними. Спочатку вони були зелененькими. Але подивіться, як цей кущ чудово розрісся. Він дав дуже багато базальних пагонів. Але ось таке оновлення куща, воно відбувається лише на тих місцях, які я підрізала. Бачите? Цей кущик оновився. Насправді це дуже вражає. Треба трошки почекати, і через деякий час знизу все відросте. З'являться ось такі товсті, сильні пагони. І троянда буквально народжується заново. Вона, до речі, буде трошки квітувати, але не дасть вже такого сильного квітування. Ну, таким чином ми рятуємо троянди. Ось бачите скільки? І базальних пагонів, куча. І, до речі, кущик загущений, можна його ще й почистити. Наскільки низько потрібно обрізати такі пагони, я зараз покажу. Спробую показати. Ну, звісно, ця гілочка зверху чорна. Тут же все ясно, її треба зрізати. Але проблема в тому, що ушкодження воно не завжди видно, тільки назовні. Навіть якщо пагін ніби зелений, от зараз я його зрізаю, це ще не означає, що він живий зсередини. Тому я завжди роблю зріз і дивлюсь на серцевину пагона. Ось зрізала і бачу, що він темний, коричневий або з таким сируватим відтінком. Це означає, що тканини вже пошкоджені або почали відмирати, і тоді я ріжу нижче. І так поступово спускаюсь нижче, поки не знайду повністю світлий, чистий зріз. Здоровий зріз має бути світло-зелений або майже білий всередині, без коричневих плям, без темного кільця. І навіть коли я бачу, що трошки темніший або ушкоджений, потім вже починаю все одно спускаюсь нижче і обрізаю нижче. А така гілка все одно через деякий час починає всихати, якщо її не вирізати. Ви вже це побачили. А тут в мене підмерзла неймовірна троянда, декор Арлекін. Навіть зараз покажу. Я підіймала її ось так на арку і вела її як плетисту. Одна арка переходить в іншу арку. Гарна троянда. Яка вона ароматна. Вона підмерзла, довелося її обрізати дуже низько. Звичайно, в цьому році вона буде менше цвісти, але буде невиснажена троянда. І роками вона не буде намагатись вижити. Це дуже стара в мене троянда. Я її зрізала, ось тільки невеличку гілочку лишила. І дуже мене тішить, що є навіть базальні пагони. Я завжди їх чекаю, саме вони відновлюють кущик. А кущик вийшов такий щільненький. Ось так зрізала до білого. Але я бачу, що є сліпі пагони. Сліпі пагони я теж прибираю. Ось, бачите, тут не буде квітування, тут не закладена квіточка. Такий пагін буде виснажувати кущик. До того ж, я зніму таке загущення, це зменшує хвороби, і обрізаю такий пагін або обламую таку гілочку, щоб вона не тягнула живлення з куща. Ось, бачите, тут взагалі не буде тут квіточки. Це сліпий пагін. І бачу, що тут є ще декілька таких. Ось виріжу. І навіть я побачила гілочку, яку я бачу, напевно, я її не помітила. Або
можливо, і пожаліла, лишила. А вона все одно, ви бачите, на зрізі. Дивіться, уважно дивіться на зріз. Він повинен бути світло-зелений або білий. Якщо світло-коричневий, то такий пагін все одно не виживе. Його треба вирізати. Ось саме це і буде приклад. Бачите, я його начебто і лишила, може не помітила, і ось результат. Він все одно пізніше потемнішає і почне всихати. А на те, щоб рятувати такі листочки, троянда втрачає сили. І поступово така троянда стає слабкішою все більше і більше, бо вона втрачає сили не на відновлення, а на те, щоб рятувати те, що вже загинуло. До речі, тут в мене під накриттям ще й примули я розсаджувала. Зараз чудовий період, коли можна розсаджувати примули, до того ж погода така сприятлива, вони чудово приймаються. Зараз в нас трошки похмуро, а тут троянда, ця троянда була обрізана майже під нуль. Ну, тут я вже гадала, що вона не виживе. Це дуже-дуже давня троянда. Я завжди показую давні троянди і кажу, що гадала, що не виживе саме тому, що я раніше так не робила, і вона не розвинулась як потрібно. Але тепер же я знаю, більш спокійно це роблю. І зрізаю все, що відмерзає, знаю, що вона відновиться. Пам'ятаю себе багато років по тому, мені було шкода обрізати, я буквально тряслась над кожним пагоном, думала, ну може ще відійде, може виживе, ну може залишу. А тепер зрізаю, не вагаюсь, і саме для того, щоб були базальні пагони, які виходять з ґрунту, щоб було відновлення. Якщо лишити троянду, ну, начебто під сумнівом якийсь зріз, то вона, як правило, відіб'є нову гілочку саме на тому хворому пагоні, який ви залишите. Вона так робить завжди. Ось це якраз буде і помилкою. Такий кущ буде поступово виснажуватись. Він нормально вже не оновиться, тому що підтримує напівмертві гілки. Тож обов'язково треба обрізати все відмерле. До того ж, обрізати, як я вже сказала, до чистого зрізу. Все сумнівне перевіряти зрізом. Ось цю троянду я теж обрізала майже на піньок. І вона, бачите, вже дала, вона кущиться. Хоча посаджена вона досить невдало, тут поруч розрослась смородина, але ось такий результат. Це теж давня троянда. Раніше я жаліла, і ось вони такі нерозвинені. Кожен рік я бачу одну-дві квіточки, не більше. Вона виснажена, вона кожен рік витягувала це квітування. Вони формуються заново, бо це їх шанс вижити. Але є в мене такі троянди плетисті, які я з опори не знімаю ніколи. Ось так вони всю зиму на опорі, я їх не вкриваю, і вони не вимерзли. І вони будуть квітнути. Можливо, трошки менше, але квіточок тут, верніше, бруньок тут дуже-дуже багато. Це троянди, які я живцювала. Колись давно я побачила у знайомих таку троянду, яку ніхто ніколи не вкриває. Я взяла живець, і ось на цій опорі, вона в мене знаходиться на парковці, тут з двох живців вони прижились і вийшли такі два великих кущі. Неймовірна троянда, квітує все, ось тут заполонює всю арку. Вона посаджена ось тут в мене, і така сама в мене посаджена ще на арці.
Бачу, що деякі гілочки треба вирізати, я вже бачу, це якраз вони проявились. В такому разі я дочекаюсь трошки квітування, я їх виріжу. Я їх бачу, а на зрізі вони точно будуть темні. Але загалом вся троянда тривала. Тому ж я кажу, найкраща троянда, тривала троянда, морозостійка, це та, яку ви будете живцювати саме з такого зимостійкого, морозостійкого сорту. І з таким бурним квітуванням. Не знаю, що це за сорт, але ось така троянда, вона неймовірна. Квітує один раз, але цього мені достатньо. Тому що її обрізати – це цілий квест. Достатньо мені одного разу. До речі, поки я розказала про троянди після такої важкої зими, а потім ще були приморозки, і не один раз, хочу показати, подивіться на цей абрикос. Це Мелітопольський ранній. Мелітопіль – це Україна. А для мене цього року він просто маленьке диво саду. Чесно кажучи, мені здавалося, що врожаю майже не буде. Бо абрикос, особливо це ранній сорт, найвразливіший – це він під час весняних заморозків. Саме коли абрикос вже розкрив цвіт, навіть невеликий мінус може залишити дерево без плодів. Але тим більше мене дивує зараз ось ця картина. Подивіться, скільки зав'язі. Абрикосики вже висять просто гронами. Це зовсім зелені, маленькі, але їх дуже-дуже багато. Я знаю, що якась частина абрикос ще обсипеться, але це ще раз показує, що сад завжди непередбачуваний. Десь рослина сильно постраждала, а десь навпаки приємно здивувала.